Цьогоріч на День молоді у Смілі спалахнув черговий скандал за участю одного з членів виконкому. Нині прикрий інцидент активно продовжують обговорювати в соцмережах і навіть попросили керівника галузі культури міста надати роз'яснення на профільній депутатській комісії. Я повинна була наповнити вечірню програму. Я і директор парку, їй теж було моє доручення запросити наші гурти, рок-гурти, вечірній концерт. Черкаські запросили, спільно, тому що вони всі об'єднані, наші гурти, вони спілкуються між собою. Виконавців бардів. Від ініціаторів Овчаренко і Черничко вони запрошували тільки кавер-гурт із Херсона. Потім впродовж тижня я узнаю від Вікторії, що Овчаренко сказав, що наш рок-колектив виступати не буде. Я була проти. Я говорю, мене, по-перше, ніхто не попереджав. Мені дали доручення зібрати колективи. Це наша молодь, це активна молодь, яка вони самі ініціаторами в минулому році, позаминулому проводили рок-фестиваль. Тому я сказала, що до мене ніхто не звертався, ні Овчаренко, і я не бачу причини, щоб ці колективи не виступали. Значить, хлопці повинні були виступати. Коли вже йшов сам захід в неділю, до мене підійшли учасники цього колективу і сказали, ми ж виступаємо, тому що нам заборонили ініціатори – Овчаренко і Черничко. Я говорю, що мені ніхто не говорив, ви є в програмі, програму я подала ведучій. Проте за наполяганням члена виконкому Віктора Овчаренка, котрий був в оргкомітеті заходу, рок-гурт таки виключили зі списку виконавців. Таким чином, в ультимативній формі він вимагав публічних вибачень за образу у Фейсбуці. Я підійшла до Овчаренка. Запитую, що сталося, чому хлопці не будуть виступати. Він сказав, що вони там щось на нього писали в інтернеті, вони поступають непорядно і таке інше, вони їх ображають. Я говорю, це ж не привід, образи особисті для того, щоб хлопці не брали участь в концерті. Це концерт, це молодь активна, вони повинні виступати. Ми саме і ініціювали цей фестиваль для того, щоб молодь була активна. Сказав, що ні, якщо вони вийдуть на сцену, ми їх виконаємо або ми виключимо апаратуру. Примітно, що на сцені стояла і апаратура Романа Котляренка, без якої не змогли б виступати і інші гурти. Те, що купили, проплатив Черничко апаратуру Богуславського, ще доставляв Роман Котляренко свою апаратуру. Це були монітори і ще якісь там інструменти. І якщо б вони забрали, вони кажуть, якщо ми не будемо виступати, ми зараз заберемо апаратуру, то не виступали б інші колективи, тому що там все було підв'язано. Так що, говорю, хлопці, виходьте, ви все рівно. Тут стоїть Андрій Черничко і каже, якщо вони вийдуть, ми виключимо апаратуру. Або ми їх викинемо зі сцени. Я говорю, на наступний раз ви мене викинете, тому що я щось буду вам неугодна. Аби не псувати свято іншим смілянам, учасники рок-гурту в моїй голові згодилися не накаляти ситуацію і не вийшли на сцену. Проте хлопці досі не розуміють, хто ж у Смілі насправді замовляє музику. Нас приглашали виступати не спонсор це Віктора Овчаренка, не Черничка Андрій, які там спонсори кажуть. Нас приглашав виступати відділ культури, конкретно ще Вікторія, директор парку. Тому я вважаю, що це хто вони такі, щоб коригувати культуру в місті. Вони заплатили за звук, спонсорували звук, то нехай, що в цьому такого. Це нормально, всі спонсори роблять. Якщо особиста образа, будь ласка, ми живемо в європейській країні, так? Є суд. Іди в суд, подавай на мене. Якщо хочеш по-іншому, людина хоче вирішити це, може там морду прийти дати, ще такий на лічному. Це лічний образ. Сам же Віктор Овчаренко офіційно коментарів з цього приводу жодних не давав. Лише залишив коментар на своїй сторінці у Фейсбук. Цитуємо. Хочу запитати, чи є в людини честь та гідність, якщо знаючи, що ми не погодили їхній виступ, поки він не зустрінеться з нами і не об'ясниться. Замість цього він пише в коментарях, що «з цими кадрами я буду говорити зі сцени». Добре при цьому знаючи, що ми були ініціаторами, організаторами і повністю його фінансували. Істерику Роми тут же підхватили деякі політичні сили, підключили телебачення «Сміла ТВ», вплили туди міського голову, дивуюсь, як ще президента оминули, і зробили ще один концерт на потіху смілянам. Молодіжний концерт у Смілі, незважаючи на чвари, відбувся. Але доки члени виконкому, користуючись статусом, визначатимуть угодних і неугодних смілян та керуючись власними амбіціями і особистими образами, замовлятимуть на свій розсуд музику у Смілі, чекати змін на краще в місті, схоже, не варто.